Виїзне засідання Координаційної ради з питань місцевого самоврядування провели у Решетилівці. У залі зібралися представники ОТГ із 15 районів Полтавщини. На порядку денному – обговорення програми «Бюджет участі» за 2017 рік. У 2017 році було подано 219 проєктів, із них 189 вийшло на голосування, тому що ряд проєктів не відповідали тим вимогам, які були зазначені в умовах конкурсу «Бюджету участі». Взагалі, загальна сума цього проєкту нашого – 4 мільйони гривень. Із них 2 мільйони – це обласний бюджет, 2 мільйони – це місцеві бюджети. На голосування подавали проєкти від сільських рад, селищ та міст районного значення. Лідером з кількості поданих проєктів став Решетилівський район. Тут подали аж 21 проєкт. Це і зариблення ставків, і дитячий майданчик, і спортивні майданчики, реконструкція остановок, зупинок громадського транспорту. Ну, долучилися взагалі всі, майже всі громади Решетилівського району до цього бюджету участі. Із усіх цих проєктів один здобув перемогу. Це інформаційне місто. Досить цікавий проєкт, це буде таке величезне табло в місті Решетилівка. Вся інформація про Решетилівщину. Реалізувати цей проект планують у 2018 році. Крім цього, на 2018 рік сума, яку виділятимуть на проекти, залишається така ж, але з'являться оновлення, серед яких і нова тематика – соціальний захист. Обласна рада буде виділяти вже 100 тисяч гривень, а від місцевих рад ми всі ті ж 50 тисяч просимо залучити як загальний кошик фінансування. У рамках засідання учасники відвідали Решетилівський районний краєзнавчий музей. Там для гостей провели екскурсію, познайомили з доробками майстрів ткацтва і вишивки.